Ще у травні цього року на сайті Мукачівської міської ради з'явилося оголошення про проведення конкурсного відбору банківської установи для здійснення місцевого запозичення до бюджету у сумі 100 мільйонів гривень. Кому і для чого потрібні такі кошти, тоді у міськраді вирішили не повідомляти. Згідно з умовами кредиту, щомісяця з бюджету міста на погашення боргу повинні виділяти понад 5 мільйонів гривень. Я рахую, що, навірно, не треба брати тепер у таку страшну ситуацію, коли в нас така епідемія грипу, цього коронавірусу. Треба виділити, бо то дуже буде погано для економіки. Треба підтримати економіку. І тільки днями з'явилася інформація, з якою метою міськраді вирішили позичати 100 мільйонів. Як з'ясувалося, отримати кредитні кошти планує для проведення капітального ремонту внутрішньоквартальних проїздів по вулицях Ілони Зріні, Івана Франка, Окружної, Великогірної, Баргівської об'їзної, Івана Мічуріна, а також для облаштування ряду скверів, реконструкції парків та шкіл, спортивних полів, бігових доріжок та трибун ЮСШ, а також будівництва Новодовидківського дошкільного закладу. І тут постає питання: невже на 150 метрів однієї дороги до Сільверленду у 2019-му владі міста довелося викласти аж 30 мільйонів гривень з бюджету міста, а зараз 100 мільйонів вистачить на капітальний ремонт ряду доріг, будівництва та облаштування скверів і парків, спортивних полів та навчальних закладів? Мукачівці кажуть, переконані, це просто чергові грошові махінації місцевої влади. Моя думка, не довіряю. Значить, не дуже правильно. Воно би добре було, але зимою точно не підуть на такі цілі, а до літа ще треба дожити. Мені здається, це погана ідея. Ну і як в нашій державі, в принципі, куди йдуть гроші, ніхто не знає. Наприклад, моя позиція, що я би був проти. Жителі Мукачева дивуються, чому при бюджеті міста на 2020 рік у понад 1 мільярд 43 мільйони гривень виникла необхідність терміново позичати 100 мільйонів під 12% річних. А також для чого залучати кредитні кошти на зиму під такі відсотки, якщо ремонтні роботи у холодну пору року виконувати ніхто не планує. Мене дивує дії нашої влади в тому, що вона думає не для того, не економічними важелями, як би допомогти підприємцям щодо виходу з цієї дуже важкої ситуації, як фінансової, так і економічної, а думає, як би сьогодні легко отримати кошти для бюджету з банківських установ, не дивлячись на те, що ці банківські установи будуть запропонувати свої вимоги, які будуть економічно лягати на бюджет нашого міста. Жителі міста обурені. Кажуть, у той час, коли люди з COVID-19 помирають у лікарні через відсутність кисневих масок, підприємці банкрутують через високі податки та майже нульові надходження, влада міста береться терміново позичати 100 мільйонів від комерційного банку на ремонти доріг у майбутньому, за які доведеться ще й переплатити 15 мільйонів, а відсотки та й, власне, сам кредит доведеться сплачувати знову ж таки простим жителям. Та ще й виникає питання, чи справді кошти спрямують на інфраструктуру, чи зрештою, як завжди. Рішення депутати збираються ухвалювати на позачерговій сесії 3 грудня.